З миром Божим, дорогоцінні. Задача кожного віруючого бути сіллю і світлом на цій землі, проповідувати людям Слово Боже, щоб вони розуміли, де добро, а де зло. Церква – це Слово Боже, і хто його не слухає, той робить зло, не йде до світла. А хто йде до світла, той любить Бога, йде до Ісуса Христа. Коли ми були дітьми, у нас було щире серце, і що з ним зробилось, коли ми виросли? Воно охололо. Тут і злість, і ненависть. Щоб повернути собі добре серце, ми маємо мінятися, виходити із темряви у світло. Темрява, вона руйнує наше життя. Все таємне стає явним, і ми маємо покаятися тут і зараз. Бо коли явне відкриється на суді, то буде вже гірше. Амінь. Дякую вам.